Я вас приветствую, дорогие друзья, с вами Uniworker, и в этом видео вас ждет собеседование в ресторане KFC на должность универсального работника. Хотя с недавних пор, на радость многим, KFC начала нанимать отдельных сотрудников, отвечающих за чисто уборку помещения. В общем, это собеседование из категории толковых и адекватных, поскольку компания KFC одна из немногих в Украине, которая не предъявляет высоких требований, полностью соблюдает Трудовой кодекс Украины и при этом предлагает адекватные условия труда. Возможно, именно поэтому ее так полюбили студенты и люди, которые хотят заработать денег, но при этом ничего не умеют. Поэтому, если вы работали там, обязательно напишите комментарий и подпишитесь на канал. Ну и перед началом порекомендую вам крутейший способ заработка в интернете. И это уникальный сервис HoneyGain, который платит за то, что вы делитесь своим интернет-соединением с вашего устройства на полном пассиве. От вас требуется только лишь стабильный интернет на вашем компьютере или смартфоне, и установив приложение по этой ссылочке на ваше устройство, вы получите моментальный бонус в $5 специально для моих зрителей, и затем эти деньги можно вывести на биткоин или PayPal кошелек. Очень приємно. Вам скільки? 22 вже повний. Українське? Так, Громадянство? громадянство України. А є військовий квиток? Є приписний. Хорошо. А українців, тільки українців берете, так? Ні, ми можемо брати іноземців, але треба дозвіл на проживання в Україні і розуміння нашої мови. Ну, хоча б російської. Щоб ви могли Я просто спілкуватися бачив, з що колективом. якогось іноземця, по-моєму, в KFC недавно працював у вас. Ну, не тут, а взагалі я так дивився. Ну, є така умова. Угу. Беруть з дням російської або української мови і дозволом проживання в Україні. Щоб так не виявилось, тому що людину назад вертають на батьківщину і в нас нема кому працювати. Хорошо. Так, дивіться. Працевлаштування у нас офіційне. Угу. Ви можете графік собі складати так, як забажаєте. Як звичайний працівник, ви будете робити графік кожен тиждень. Наприклад, сьогодні ви пишете побажання на наступний, до кінця неділі його роблять, вам скидують і ви вже бачите. Робочі дні залежать від вас. Хочете, там працюєте 6 днів, хочете 5, хочете менше. Так само і зміни. Ви можете працювати зранку, в середній або вечірній. Зранку в основному у нас починається там з 8, з 9 і вечірні вони закінчаться прямо в 11. Ресторан сам відкривається в 10, так як ми знаходимося в торговому центрі, і це є зона фудкорта. Взагалі в майбутньому планують тут ще відкривати інші ресторани. І закриваємося в 11. У нас є експрес-вікно, яке працює, людей небагато вночі, є достава Глово, Ракета, Бол. Тобто ночна робота у вас є, так? Так, є. Вона в основному заключається це миття, дезінфікування ресторану, поповнення, винесення продукції замороженої, яка до ранку підходить, розмерзається. Ну, від неї можна відмовлятися? Тобто працювати тільки в день? У нас є конкретно нічні люди. Якщо ви виявляєте бажання працювати вночі, ви можете йти працювати. Якщо ви не хочете, вас ніхто не може змусити працювати. Так само можна там попробувати. Одну ніч з кимось ви заходите, пробуєте, вам там не подобається, ви не працюєте, подобається, ви виходите на пару. Ну, поки що в нас є 2 людини, і ще, здається, одного ми беремо, в цілому достатньо. Точно не знаю, на яку станцію будуть вчити. У нас є станція сервіс, де ми вітаємося з гостями, приймаємо замовлення, збираємо закази. Є станція кухня, є станція паніровка. Ну, я бачу, ресторан взагалі зараз недавно відкрився. 2 роки, в 14 лютого вже буде йому 3 ресторани. Да, відкритий, він стосовно недавно, тут ще планують драйв відкривати, але поки що все це в планах. Всі ресторани зроблені такий підсучасний стиль з деревом. Ми перейшли на нову систему, така типу як у Макдональдсі, швиденько прийняв замовлення, люди замовляють на кіоску, є одна людина, яка це все збирає. Ну, не стара система, типу прийняв, зібрав, видав. Ти просто приймаєш, а хтось збирає. Достатньо цікаво. Колектив невеликий, роботи вистачає. Так, працевлаштування офіційне. Ну, по графіку, до речі, питання, я так розумію, нема фіксованої кількості робочих годин, що треба за тиждень відробити? За тиждень є ж норма 40 годин. В основному у нас всі працюють, ми працюємо встановлену державою кількість годин. Це в основному орієнтується на 40 годин в тиждень, але у вас може в один тиждень бути більше, в один менше. Головне, щоб ви випрацьовували норму. Тобто на лютий норма там 176 годин, здається. Ви можете її випрацювати повністю, можете випрацювати менше, це все ж за вашим бажанням, а можете більше. І тут є факт, якщо ви випрацьовуєте більше, різниця оплачується в двойному розмірі.
А, це як? Ну, наприклад, ви в годину там получаєте 90 гривень грязними, Мгм. і ви виробили там норма 176, ви виробили 180. У вас різниця 4 години. Тобто у вас оці 4 часа будуть оплачуватися не як 90, а як 180 гривень. Ага, ага. Так само платяться свята. І на медогляд ми вас направляємо, ви все самі проходите, нічого ніде не оплачуєте. Тому що я працював в аромакаві, так там і форма платна була. Правда, платили за стажировку, ну але там тож, ну, там не офіційне працевлаштування було, але там що добре, що там можна було медкнижку купити і ніхто не перевіряв медкнижку. Ні, в нас перевіряють, в нас же все офіційно, і ми самі направляємо. Тому ми і не просимо грошей, не просимо купляти. Самі направили, ви швиденько прийшли, це знаходиться на Дорогобичах, від роботи достатньо близько. Все проходить достатньо швидко. Так, Ну, стосовно стажування. так. Стажировка оплачується, ну взагалі вона йде місяць. Місяць. Офіційно так іде місяць. Но вам стажування це як звичайна робота. Ви місяць просто учитесь. Тобто вам приділяють увагу, вас всьому учать, і потім ви починаєте плавно вливатися в колектив. Оплачується вона точно так само, як всім іншим працівникам. Тобто ви не отримуєте ні менше, ні більше. Ви отримуєте рівно стільки, скільки підписуєте по договору. Ставка, я ж кажу, є 90 гривень в годину, це грязними, чистими. Ну, мінус воєнний збор, да, мабуть. 19,5%. І на цьому все. Ну там, здається, 80 гривень чисто. Ні, це в тренера на 6 гривень. 75 десь так ви в годину отримуєте чисто. Я просто порівнюю з Макдональдсом, так там 86 гривень. Так, там трохи більше. Там трохи більше. І в Макдональдсі, наскільки я знаю, там можна по 4 години працювати. Напевно, я працювала там дуже давно, тому я точно знаю їхню структуру. Просто чому іменно, що краще вибрати вас чи Макдональдс, я просто не розумію. Вам на співбесіді казали по 4 години? Да. Ну, по факту мало дехто працює по 4 години. Той самий МАК, навіть на період, коли я працювала там 4 роки тому, мені теж казали 4 години. Ні, не працюєш ти 4 години, тому що, по-перше, МАК, більше компанії, більше продажі, товарооборот, там більше гостей, і тебе в будь-якому випадку затримують. Ну, у нас мінімально можна 6 працювати. Но максимум, дивіться, якщо ви влаштуєтеся, в нас вже ми переходимо на графік, типу в 2 зміни. У нас є просто один планировщик, який працює весь день, він на це згоден. А ми хочемо зробити 2 зміни. Ну, орієнтовно це буде десь по 5 годин. Тобто в цілому 4-5 годин ви навіть і нас можете випрацьовувати. Ну це мінімум, а максимум десь. Максимально на даний момент в нашому ресторані працюють по 10 годин за день. О, це дуже добре, тож я працював по 12 годин. Ну це розумієте за вашим бажанням. Якщо ви не хочете працювати 10, ви можете сказати, я хочу працювати по закону 8. От як положено 8, і ви є люди, які працюють по 8, по 6,5, по 5, по 10,5. Буває таке, що в нас є такі говорять, що я готовий день працювати від 11 до 11. Ну, блін, це дуже круто насправді. Кожен вибирає, що як хоче. Так, є 24 дні відпустки, яка оплачується, і є 15 днів, яка не оплачується, ну, тобто за вашим бажанням. Усі лікарняні також виплачуються. Тобто ви, якщо захворіли, йдете там до лікаря, він вам вносить у вас в Хелсі електронну базу, лікарняний сам приходить там на пошту вже потім. І вам виплата зарплати в нас йде 2 рази в місяць. З 7-го, з 5 по 7 і з 20-го по 17-го по 20. Ну це нормально. Ще по суті десь 12 тисяч в місяць, я так порахував. Якщо я не брала себе, просто суті. Ну десь 12,5 тисяч десь так. виходить. Ну, я вам скажу, що буває тих, хто в нас хоче реально працювати, виходить і більше. У нас просто є люди, от, наприклад, зараз на зміні у мене 2 мами. Одна на кухні, одна на сервісі. Вони відповідно не можуть стільки працювати, але вони отримують десь 8-9. Ну, це їхні побажання зранку там до обіду. Є мальчик, який там працює прямо по 10 годин багато, та й по 8 може працювати, просто він випрацьовувався, він не бере багато вихідних і все виходить. І тоді так, зарплата виходить хороша. До речі, а як зарплата виплачується? На карту. Райфайзенбанк Авай. Тільки на карту? Да. І тільки, у мене нема карти. Ми оформляємо. Все оформляється.
Вона приїжджає на ресторан, вам її віддають, все, ви Я б користуєтесь. хотів на приват, чи не можна. А, на жаль, не можна перевести. А криптовалютою не платите, ні? Щось ви якісь В нас несучасні. підписаний просто договір з Райфайзеном, і ми, в принципі, в Макдональдса теж з Райфайзеном договір. Мгм. Ну, в основному всі такі установи з Райфайзеном підписують, і Райфайзен виплачує зарплату. Да, давайте стосовно так скажу швиденько. Обіди оплачуються 50% від вартості. У нас гарячі напої, ну, в основному п'ють 3 гарячих зимою, 2 холодних. Ну, Тобто 50% вартості знижка, ну, для Працівників. О, нормально. да. Ваше було питання. Питання у мене на рахунок зараз. От ви сказали, є ну, можливості для заробітку виходить ставка і премії. А Так. якісь є штрафні санкції взагалі? Ні, штрафів немає ні за що. Реально? Ну, взагалі ж законом в офіційних роботах не можна штрафувати працівника. Вам виписують до догану. Якщо ви щось уронили, нема штрафу. Щось розбили, нема штрафу. Угу. Навіть якщо ви не вийшли на зміну, не подзвонивши нікому, не сказав, що от просто взяли і не вийшли, і не берете трубку. Це догано. Це пояснювально. Ну, ви напишете пояснювально, але це не догана, і це не звільнення, і це не штраф. Ви розумієте, це ж ваші гроші. Ви не вийшли, ви втратили свої гроші. Ну так, це правильно. Якщо не працює, нема. Так. Ну, останнє питання у мене на рахунок кар'єрного росту взагалі. Просто не хочеться все весь час отримувати по Швидкий. 12,5 тисяч гривень. Ну, тобто, все залежить від вас. Ви хочете розвиватися, ви працюєте класно, ви учите стандарти, ви показуєте свої кращі сторони, вас розвивають. І ви підходите, кажете, я хочу стати тренером. Такий, да, окей, давай вчитися на наступних станціях. Тобто паніровка, там, кухня, якщо ви, наприклад, йдете на сервісі. Ти всюди учишся, здаєш там тести в програмі. Вони показують, що ти молодець, проводиш екскурсію по ресторану, тебе слухає директор або замісник директора, і тебе підвищують. Є люди, які тягнуть по дуже довго. Ну, от, наприклад, я, ставши тренером, тягнула достатньо довго. Я ви тренер, да? Я менеджер. Пропрацювавши рік на вокзалі, я ще тут пропрацювала рік звичайним працівником, 2 роки звичайним працівником. І за рік я стала і тренером, і менеджером. Ну, вже більшу частину менеджером. Тобто, ну, є дівчинка, в нас працювала рік звичайним працівником, стала тренером, через місяць вже менеджером. Угу. Тобто, все залежить. Ну, а якщо не секрет, менеджер набагато більше отримує, ніж звичайний працівник? Ну, 20 тисяч грязними, 16 чистими. Але це 16, якщо ти працюєш суто в день. Є ще нічні зміни, які платяться плюс 20% менеджеру і працівнику плюс 30 до кожної години. І в теж у менеджерів є премії. Якщо ми робимо товарообороти, виконуємо там скарги, в нас їх мінімально, ми робимо деньги, які нам поставили. Тобто, якщо ви будете в нас працювати, ми вас візьмемо на роботу. Ви взагалі плануєте як? Надовго затримуватися це? Ні, я точно не такий, я... Давайте, до 3 місяців готові у нас працювати? Так, до 3 місяців точно. Хорошо.